Антоній Варшевський одним із перших почав грати онлайн-концерти, що також додало йому великого досвіду. У сьогоднішньому концерті він заграє сонату номер 20 соль мажор, яка, як ми пам'ятаємо, побачила світ у видавництві у 1805 році разом із сонатою номер 19, що вже прозвучала у нашому марафоні. І вийшли вони під загальним грифом «Легкі сонати». Твір на дві частини. Лауреат міжнародних конкурсів Антоній Варшевський. Thank you.
Thank you.